Вітаю, котики! Ми з наймилішим котом у світі прийшли сьогодні до вас з бюджетними знахідками від польських брендів Lovely та Vibo, і китайські рум'яна від Catkin також сюди забігли. Якщо вам цікаво подивитися, як створювався цей образ і що у нас там за знахідки такі, бажаємо приємного перегляду! Не знаю, друзі, як у вас, у мене завжди такий дивний, трошки підвішений стан, коли золота осінь минула, листя опало, за вікном все сіре, нема чим надихнутися. Хіба от котусько є, то він підбадьорює. Для новорічного настрою трошки зарано хочеться шукати, чим надихатися прямо перед собою, те, що поруч, якимись дрібничками. І сьогодні я вирішила зробити огляд на деякі новинки, які вже не новинки, бо я їх купувала ще влітку, Цезар якраз на них зараз всівся. І я дечим встигла покористуватися, так що у мене давно є висновок по праці тих чи інших продуктів. Тож будемо все на себе наносити. У нас польський бюджет, здебільшого польський, є ще трошки Китаю. Він так ненароком сюди забіг, мені підписниця подарувала рум'яна від Catkin. Але здебільшого уваги нашої вартий бренд Lovely. Lovely відноситься до концерну Vibo, тобто Vibo і Lovely – це Essence і Catrice в Німеччині. Це бренди, які дочірні, у них плюс-мінус однакова якість, тільки вони розраховані на різну вікову категорію. І Lovely, чесно, мені по душі от трошечки більше. Якось він мені імпонує і по пакуванню, і по досвіду використання. Я вже давно закохалася в палетки Lovely, такі квадратні на 16 трифілів. Вони відрізняються по якості, бо виходили не підряд, а з такою нехилою різницею, тому є деякі формули дещо застарілі, є прям новинки. От, наприклад, остання та, що виходила, Peaches and Cream, ми влітку з вами робили огляд. Просто неймовірні якісь сяючі відтінки. Котусько, що ти тут хочеш? Що ти мене лапкою так дергаєш? Знову на руці? Ну давай, давай. Знову будеш з нами робити огляди. Я досі вважаю, що це надзвичайна бюджетна знахідка, бо тут за 16 відтінків і за ту вартість, яку вони пропонують, ви отримуєте значно більше, аніж ви платите. Тут і сяючі неймовірні, і матові класно наносяться. Коротше, Peaches and Cream – окреме кохання. Далі у нас була з вами палетка Cupcake. Це бюджетна пастелька, тут менший вибір формул. Тут сяючі такі більш сатинові, немає сяючих, до яких ми з вами звикли, більш-менш сучасних, там де купа різних блискіток. Але палетка все одно якісна, вона дуже пігментована, тіні не тьмяніють, як навіть сині відтінки і блакитні. Я носила в спеку, коли пітніла, круто носилася, і вона в мене така вже підзатерта, бо влітку рука до неї тягнулася. І нарешті я доповнила колекцію цих палеток на 16 трифілів палеткою нюдовою, яка називається Міс Лілі. Я давно на неї дивилася, але за повну вартість не хотіла купувати, бо це дуже якийсь старий запуск, і мені здавалося, що тут буде біда по пігментації. Яка я щаслива, що мої опасіння не справдилися. Ця палетка дійсно варта уваги, як і всі інші. Та, як і попередила, дійсно в деяких палетках можуть бути сатини, можуть бути якісь неметаліки, але це не робить її гіршими, просто вони всі різні. І я не знаю, чи ми сьогодні вліпимо собі на очі всі 16 відтіночків, але скільки зможу, стільки спробую вам показати. Сама палетка досить мінімалістична в оформленні, тут немає якоїсь ілюстрації, просто різнокольоровий пластик, верхня частина кришки лавандова, нижня лимонна. І є голографічний напис Міс Лілі та бренд, написаний також голографіком. Дуже круто це виглядає на сонечку, та навіть при штучному освітленні теж можна побавитися. Прямо ж щось підзалипло на цей напис. Пігментація дійсно є. І, на жаль, при штучному освітленні, як і багато інших сяючих, будь-яких формул з будь-яких палеток, не можуть проявити себе, тобто найкраще роздивлятися всі сяючі відтінки саме на сонечку. Тому мені здається, що коли ми будемо з вами фарбуватись, то можливо
ви не зможете побачити всю прелість, всю красу цієї палетки, адже я вже бачила, як вона виглядає на сонечку, бо я її носила в сонячну погоду. На вулицю я сьогодні не впевнена, що зможу вам вигуляти її, бо я вже просто ввечері знімаю і планую максимум, що на нову пошту сходити. Але якщо вам цікаво, то палетки Lovely в просторі представлені, не всі і не всюди, але якщо вам пощастить, то можна посвочити, подивитися, як це виглядає в магазині, там собі на палець десь на руку нанести і потім на сонечку вийти, подивитися, як це буде виглядати, якщо вам важливо, щоб формула сяючих була прям якась сучасна і ви не хочете сатинів, наприклад. Бо я вже зрозуміла, що чогось у польських брендів з бюджету мене навіть сатини влаштовують, бо вони настільки пігментовані, що можна їх як там однушку фігачити, чи просто потім поверх них глітер додавати, і мені все одно привабливо. Хайлайтер з літньої лімітки Vibo, чи навіть весняної, не пам'ятаю, коли я його замовляла. Купувала також на Єзебра, Містік, Топаз. Який це гарнющий хайлайтер. Він з тої формули, яка багатьох може дратувати, якщо ви не любите на обличчі окремі блискітки, бо це прямо розсип окремих блискіток. Він дуже сильно пилить. Якщо його набираєш не пальцем, а пензликом, там просто все на світі розлітається. Тут ще упаковка сама з чорного пластику і дуже сильно помітно, який хайлайтер рихлий, бо якщо ви пензлем набираєте, то просто одразу все в шматках цих блискіток. Якщо ж ви навпаки полюбляєте цю формулу а-ля Fenty оцей Diamond Bomb, бюджетно і дійсно гарно. Також на нашу вечірку завітали рум'яна від Кеткін. Взагалі Кеткін продається ексклюзивно на сайті Єви. У мене відтінок C05, він називається там якийсь браун. Щось коричневе, по факту це дуже-дуже сяючі рум'яна, які для багатьох дійсно можуть бути хайлайтером темним. Я їх використовую як топер. Зараз це, напевно, мій найулюбленіший етап макіяжу обличчя, коли поверх матових рум'ян, на щічки сяючі рум'яна або сяючий хайлайтер, який мені темнуватий, щоб це виглядало саме як рум'яна, це так сильно освіжає. А оцих рум'ян Кеткін ще й дуже такий осінній відтінок, досить руденький. Мені здається, якщо ви маєте шкіру світлішу, ніж у мене, то на вас це буде прям плямами лягати, бо темно, дійсно темно, але як же ж гарно. Сьогодні спробую їх так нанести, щоб ви побачили, як можна це гарно використовувати, але як хайлайтер я б все одно не радила. Ну бачите, яке воно темне, це рум'яна, не дивлячись на те, наскільки вони сяючі. Те, що я не знаю, чи зможу сьогодні на себе нанести, але я вам хочу показати, бо я якраз за вашими порадами це і придбала. Літня лімітка від Lovely Bumble Bee. Вона навіть в просторі у нас була широко представлена, не тільки рідким хайлайтером, а майже все, що було в лінійці, нам позавозили. Навіть у Львові я бачила, чогось у Львів дуже рідко нормально завозять. Коли я вам розповідаю, що я ніде нічого не можу знайти з інших міст, мені дівчатка кажуть, що все давно вже є, це вже не новинка, у нас продається. Я така, ну я ж у Львові, це ж наче не маленьке місто, щось нічого ніде нема. Отже, Lovely Bumble Bee, рідкий хайлайтер. Тут не дарма написано, що він для тіла. Це дійсно хайлайтер для тіла, увага. Бо якщо ви, як і я, подумаєте, що це рідкий хайлайтер, такий мультитаскер, що ви зможете це і на очі, і на обличчі, і на тіло, бо його тут дофіга і більше, було б прекрасно, якби так, але ні. Ця формула працює лише на голу шкіру, і хіба що ви, наприклад, на щічки собі захочете його додавати, але без макіяжу. От суто індивідуально. Тобто ця формула роз'їдає під собою мейк. Для рук, для декольте, я влітку його мазюкала на відкриті частини тіла, і тоді це було гарно. Не знаю, чи це всім потрібно, але я посвочила це в просторі, коли ви мені написали, що Маше треба брати, поки він є. 28 мл, його дійсно багато, і це якась абсолютно магічна жижа. Сьогодні я без кави, сьогодні я з водичкою, бо тахікардія. Всім, кому близько 30, це прекрасне відчуття, коли ти зранку прокинувся і вже розвалюєшся. Дуже хочу вам побажати здоров'я і дуже хочу вам побажати безпеки. А ще, певно, що буде актуально побажати світла, бо у мене брат в Києві живе, і то, як в Києві виключають світло, я просто
його слухаю і думаю, господи, коли ви мені пишете, що от тільки світло дало, одразу побігла дивитися твоє відео, мені аж просто хочеться сльозку пустити, бо це дуже приємно, і я уявляю, наскільки це важко, бо у нас поки що світло тьху-тьху-тьху не сильно виключають, але опалення нема, дуже холодно. Тому не хворійте мені, одягайтеся тепліше, бачите, я теж вже утеплилася, бо під час відео я не можу включати дуйчик, а в кімнаті мега холодно, можливо, тому Цезар знову у мене тут на руках і не хоче злазити, бо ми один одного гріємо. Якщо повітряна тривога, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. Особливо дівчатка і хлопці, якщо мене тут дивляться хлопці, я не знаю по статистиці, є чоловіки на каналі, але я їх особисто не зустрічала, певно, що статистика складається з мого брата і чоловіка. Якщо ви вже пережили страх вибухів і отого всього, не означає, що від'їхавши трошки західніше, тут сильно безпечно, так само шахіди, повітряна тривога, дякуючи нашим силам ППО, дякуючи нашим захисникам і захисницям, у нас є можливість зустрічати наступний день, але ми ніколи не можемо знати, куди прилетить, куди долетить наступний шахід, тому будь ласочка, навіть якщо ви вже повідали життя, так скажемо, не ігноруйте нічого, бо я дуже хочу, щоб кожен, хто дивиться це відео, був у безпеці. Тому давайте оберігати один одного, надихати один одного, єднатися і вірити у перемогу. Підготовку до макіяжу я розпочну скрабування вуст і бальзаму, бо як тільки холодає, плюс тривожність, неврози, я починаю дико кусати губи і потім помади лягають жахливо. Я дуже рада, що в мене зараз купа всього бюджетного і дієвого поз'являлося для губ, тому можу цим користуватися і нормально виглядати потім в кадрі. Бальзам у мене з того самого набору. Флатер. Тут тигрюля в окулярах намальований, дуже мі-мі-мі. Нарешті я придбала собі консилер від Color Intense, я дуже давно його хотіла спробувати. Я придбала собі у найсвітлішому відтінку 01 Ivory. Це їх, мені здається, єдиний консилер, такий рідкий. Бачила багато позитивних відгуків і подумала, що нам для відео теж буде класно. Найбільший плюс цього консилера – це те, що він дійсно бюджетний, але є такі нюанси, наприклад, якщо у вас суховата шкіра, мені здається, він підкреслить все, що можна і не можна, бо він трошки пластилинової текстурки, ніби не гнучкий. Якщо порівнювати з консилерами, які комфортні там в зоні очей, то цей класний для відео, для життя я навряд чи його буду використовувати, бо він просто підкреслює якусь текстуру, він може підкреслити шелушинки. Дивіться по своєму стану шкіри і по типу шкіри. Для жирної шкіри ок і для перекриття всяких почервонінь, там прищічків. Для зони очей, певно, краще взяти щось інше. Окрім того, що ми одразу консилером прибрали дисколорацію, я хочу ще й скористатися праймером від Revolution. У мене відтінок Medium. Я його буквально от таку горошинку шмякну собі на рухому повіку, як праймер для сяючих відтінків, бо я хочу знову працювати по своїй старій улюбленій схемі. Вже щось змучилася я з тими невдалими мейками. Давайте одразу отримувати задоволення. Почнемо з сяючого. За що я люблю палетку Міс Лілі, що тут достатня кількість сяючих відтінків, і хоч ця палетка нюдова, вона не нудна. Нюд не нудний. Бо коли роблять нюд, де 100-500 коричневих, матових чи пісочних якихось, і там 1-2 сяючих відтінки, мені цього замало. Я, скоріш за все, такою палеткою не буду користуватися. Ця палетка якраз мені до смаку, бо тут є навіть натяк на дохромість. Цей дуже гарний фіолетовий. Є якісь персикові, золоті, бронзові. Що нам з вами жахнуть для початку? А давайте одразу візьмемо цей красивущий фіолет. Я пальчиком набираю, у мене зараз коротющий манік, тому мені зручно набирати з палетки одразу собі на око. Назв у рефілів немає, тому я буду вам показувати, що я набираю. Як бачите, дуже легко колір віддається на око з пальчика, і на пальці так само пігмент залишається.
Тобто з пігментацією у палетки жодних проблем. А я цього так боялася, бо я пам'ятаю, що ще декілька років тому я вже бачила огляди на цю Міс Лілі. Я прекрасно розуміла, що я купую палетку, яка вже не якась там суперновинка. Але формула не розчарувала. Оцей фіолет взагалі прям так хочеться його під цей светрик. Тут є такі вставочки лавандові, просто на всю рухому повіку додати. Але це ж огляд, тому так не можна. Я коли цю палетку носила влітку, то я брала якісь сяючі, міксувала 2-3 відтінки, навіть іноді матові забувала, бо сяючі дуже ніжно виглядають і не потребують чогось додаткового. Давайте візьмемо темний фіолетовий, теж сяючий, для зовнішнього куточку. Просто додаткове затемнення створимо. І, можливо, ще й бордо такий додамо. Зараз будемо, коротше, на себе ліпити півпалетки, бо хочеться якомога більше вам відтінків продемонструвати. Я використовую пальці, і навіть якщо у вас мало пензлів вдома, ви зможете створити плюс-мінус прикольний мейк. Ну, давайте так скажемо, з мінімальною кількістю пензлів, бо до пензлів я ще повернуся, але спочатку наб'ю основну частину пігменту саме пальцями. Набираю трошки відтінку, який і бронзовий, і бордо. Він дуже яскравий, більше як металік, і на стик темно-фіолетового, і лавандового. Ще отаке сяєння жахує. От є металіки тут в палеці, вони більш рихлі. І навіть коли ви пальчиком доторкаєтеся, ви одразу розумієте, що формула інакша. А ті, що сатини, ну вони класичні сатини, як переходять, так і переходять. Для внутрішньої частинки, що залишилась, ще не внутрішній куточок, внутрішня частинка, я наберу такий персик і його протягну, аби він мені зараз фіолет не перекрив, бо, наскільки я пам'ятаю, це так, досить пігментована історія. Тут в палеці вам світлі сяючі можуть спокійно навіть темні перекривати. Я так захопилася цим персиком. І у нас сьогодні прям кофта під палетку, та? Ніби у мене тут пів відтінків можна з палетки під кофту підібрати. Дуже подобається працювати палетками, які мені знайомі, від яких я знаю, що очікувати. І, скоріш за все, настрій я собі не зіпсую. Я беру пухнастий пензель і набираю, так, це у нас сатин чи матовий? Це більше як сатин, теж персик, але вже не металік. І його трошки додамо поверхньому кордону, щоб у нас тут м'якість вже додавалась, а не тільки те, що я пальцями наквецяла. Пальцями це все прекрасно, але, на жаль, прям повністю закінчити мейк, якщо він у вас багатошаровий, тільки пальцями ви не зможете. Якщо це просто як однушка чи два кольори, якісь там тиць-тиць і пішов, то, звісно, можна тільки і пальцями. Але якщо у вас якісь переходи, градієнти, то, звісно, пензлі вам знадобляться. На той самий пухнастий пензель набираю трошки лаванди і зовнішній куточок, буквально крапельку додаю там, де у мене найтемніший, теж вище від нього. Працюю з верхнім кордоном, щоб у нас не було якихось плям чи чітких ліній, бо хочеться димки, завжди коло осінь, щось таке містичне в голові. Я не знаю, як це буде виглядати на камеру, але в житті я от сиджу під нашаровою деінде фіолетовий. Це так м'яко, це так гарно. І під сережки просто без контексту мого одягу, самі по собі тіні. Офігені. Я навіть не знаю вже, які там літературні слова підбирати, бо я от зараз користуюся палеткою, яка дійсно дуже бюджетно мені вийшла. Я тупо не можу згадати, де її замовляла. Чи знову є зебри, чи може навіть мейкап. Мені здається, мейкап. Круть, що бюджетні бренди такі можуть дати нам якість. Неважливо, там старі колекції, нові. Це просто гарно і просто якісно. Додаємо буквально останні акценти. Набираю відтінок, схожий на шампань, і під брови замість хайлайту додаю на ті частинки, де у мене найбільше кістка випирає, і у нас додатковий блік створюється. Щось я останнім часом люблю, бачите, спочатку
розподіляю по всій довжині, де у мене там під бровима що є, і набираю трошки більше пігменту на окрему частинку, де кістка, додатково нашаровую, і тоді є ілюзія оця завдяки відбиванню світла, що у нас тут ніби, ну, як зі скулами. Ми ж коли скульптуруємося, ми, по суті, тим самим займаємось. Тут хайлайт, тут тінь, і у нас візуально ніби міняється обличчя. Я б дуже хотіла вам ще кудись вліпити срібло, але мені здається, воно тут буде зайве, бо подивіться, наскільки у нас тут все гармонійне, принаймні з палетки, і срібло буде, можливо, недоречне. Я хочу вам окремо його засвочити і на руці можу показати. Це занадто гарно. Давайте ще якісь сяючі відтінки, щоб часу не гаяти. Це так гарно. Я просто хочу цим помазюкатись. Давайте будемо відвертими. У мене сьогодні макіяжна медитація. Лавлі, що ви зі мною робите? Бронза. І ще одна бронза більш з червоним підтоном, і одна бронза більш руденька, класична. Бачите, срібло – це прям метал-метал, і навіть по свочу видно, що переходить краще на шкіру, аніж бронзові відтінки, вони більш суховаті. Це ненормально, ну як ненормально, приємно дуже, що бюджетні бренди теж можуть і можуть. І ми, купуючи щось недороге, можемо отримувати таку якість. А ладно, давайте, хто не ризикує, той не перемагає москалів. Мені подобається, як воно горить, як люди суетяться, пожарки приїжджають. Ну, люди в шокі, глаза ж вилазять у них. Тому беремо срібло, воно занадто гарне і хоча б трошечки деталізовано зараз по нижній повіці. Пущу десь так на серединку, хай собі тут виблискує. Від маленької детальки ще нікому гірше не ставало. Я вам так скажу, якщо ви переживали, як я, що ця палетка занадто стара, що тут застаріла формула, що вам буде якось некомфортно нею працювати, то усі ці упередження, вони не варті того, адже палетка неймовірна. І не дуже-дуже-дуже легко працювати. Якщо ви хотіли давно фіолетові тіні, але боялися, що вам буде важко їх тушувати, що вони будуть якось не так переходити. От, бюджетна палетка, яка прекрасно переходить на шкіру, з базами, без бази. Якщо ще й використовувати щось темненьке, то можна такі смоки забахати. Я думаю, що питань щодо роботи палетки вже не мало бути, тому я зараз піду закінчу обличчя, звісно, без рум'яна хайлайтеру, і повернуся до вас з майже готовим образом, щоб ми протестували те, що залишилось. There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall.
вже саме час рум'янитись, дуже мені не вистачає чогось на обличчі. І тут така мармурова формула, що якщо ви пальцем щось вочите, то у вас мармур псується і така кашиця образовується. Якщо ж ви наберете пензлем, то малюнок повертається. У мене максимально пухнастий пензель. І я починаю легкими рухами додавати рум'янець. Одразу видно, що він сяючий. Я знаю, що можна наробити біди дуже легко, тому я працюю максимально обережно і відтягую рум'яна більше до скроні, щоб у нас щось між рум'янцем і хайлайтом було. Бо як не крути, це якісь надсяючі рум'яна, тому їх можна як в зону щічку вводити, так і на скроню. Типу таке щось перехідне. І якщо вам ліньки додавати хайлайт, то в принципі ці рум'яна можуть самостійно бути і рум'янами, і хайлайтом. Такий собі Нескафе 2 в одному. Тож додаю рум'яна на носик. Максимально такий осінній відтінок, ніби пожовкле листя на сонечку. Дуже гарно під персик, який у нас є як елемент макіяжу очей, і помада сюди доречна. Сьогодні прям мій хороший макіяжний день. Хайлайтер я набираю також пензлем. У мене котусько на руках. Зараз давайте я десь в бок наберу той бідний хайлайтер. Я не хочу, щоб він увесь був в блискітках, а він, коли набираєш його, трохи розлітається все довкола. Я і так вже намагалася так фарбуватися, щоб на Цезарі нічого не потрапило, але на нього навіть тон умудрився якимось чином капнути. Такий уж він, кот-ютубер. І хайлайт я добре, дуже добре і досить довго вшліфовую прям в шкіру, бо якщо його так от не впрацьовувати, то він буде лежати поверх шкіри. Якщо його вшліфувати, бачите, майже таке аж вологе сяйво виходить. Якщо ви засмагла, для вас цей хайлайт буде, певно, білити і полосити. Якщо ви білосніжка, то навпаки, на вас він буде непомітний. Я взагалі нормально сиджу тут на хайлайчена, на рум'янина, а брови взагалі нічим не змастила. Ну що то таке? Треба хоча б тушшю пройтися зараз секундочку, бо так макіяж виглядає незакінченим. Знала, чим закінчиться сьогоднішнє відео, але результатом я задоволена і хочу порівняти всі три палетки, яку я раджу найбільше і яку найменше. Фаворитом залишається палетка Peaches and Cream, банально через те, що вона найновіша і тут дійсно є різноманіття формул на відміну від більш старих запусків, але є нюанс. Якщо вам набридло використовувати лише теплі відтінки і взагалі ви вже не можете бачити ні рудих, ні коричневих, то ця палетка для вас буде зайва, бо тут дійсно лише тепла гама, є кольорові елементи, зелені по факту, лише все інше це щось руденьке, червоне, коричневе. Та тут класна якість і результат на очах бомбезний. Але це, по суті, все те, чим ви вже могли фарбуватися, якщо у вас є багато теплих палеток вдома. Друге місце займає тепер Міс Лілі. Навіть не те, що друге, а вона розділяє перше з Peaches and Cream, бо це на випадок, якщо ви захочете чогось більш нейтрального або таке щось фіолетове, не руде, одним словом, то я думаю, що вам краще придбати Міс Лілі, ніж Peaches and Cream. Тут, можливо, не буде якихось спарклів, додаткових блискіток,
Але вона прекрасна. Вона прекрасна своєю нейтральністю і ненудністю, тим, що ви можете створити як щось фіолетове і рожеве, так і суто класичне бронзове, коричневе. Я думаю, що палетка сьогодні все сама за себе сказала. І на третє місце я ставлю капкейк, не тому, що вона чимось гірша, ніж попередні дві, я, в принципі, їх всі люблю. Просто вона найменш універсальна. Це така палетка-баловство. Я не думаю, що кожен з нас кожного дня буде використовувати щось блакитне чи щось рожеве, малинове. Але в колекцію як бюджетна пастель – це класний додаток, бо тіні пігментовані, і коли ти купуєш палетку, мені здається, її десь за 200 гривень брала, ти не очікуєш, що воно буде стійке, що воно буде переходити на шкіру так само, як воно є в палітрі. Коротше, якість, в принципі, лавлі тримає на рівні, просто що дивіться саме, яка кольорова гама вам до вподоби. І хочу зазначити, хоча бренд польський, на відміну від тих самих Evelyn, у яких зазвичай виробництво польське і сам бренд польський, то тут всі три палетки від Lovely вироблені в Китаї, на жаль. Забулася зовсім про бронзер, який у мене є так само з колекції Peaches & Cream, і згадала про нього лише коли обличчя робила. Це прекрасний бронзер, і взагалі оцей Peaches & Cream у Lovely крутий. Просто в Польщі це вийшло, мені здається, може вже 2 роки тому, чи більше, менше. В Польщі це коли виходить, то до України, поки воно доїде, то для нас це новинка, а для них вже, знаєте, всі давно огляди поробили і забули. Я купила бронзер на мейкапі минулого літа, і він у мене вже рік. Прекрасно працює, залишається оцей малюнок персика, він не стирається, як пензлем ви набираєте. І палетка, на жаль, у мене була придбана в просторі, тому вона вся і покарьожена, і поцарапана, бо тут були і магніти, і якісь наклейки, і бог зна що, то вона просто жахливого вигляду. Я жалкую, що я не замовила її онлайн. Я взагалі думала подарувати її подружці. Як зараз пам'ятаю, яке в мене бомбалейло було, поки я її розпакувала, вже на подарунок я її не залишила, залишила собі. Плюс в тому, що палетка мені сподобалася, але мінус в тому, що у мене, наприклад, бронзер як новенький, аж через рік використання, а палетка, їй скільки там, 3 місяці, 3-4, а виглядає так, ніби їй вже років 5. Хайлайтер Vibo. Справжній скарб. Дуже шкода, що це у них лімітка була і є досі в продажу деінде. Єдиний момент, що якщо у вас є хоча б мінімальна засмага, він не так буде круто на вас виглядати, як якщо б ви були білосніжкою. Я, наприклад, та людина, яка цілеспрямовано ніколи не засмагає, бо мені це не подобається. Але навіть якщо ви просто влітку по вулиці ходите, щось до вас то липне. І я помітила, що влітку цей хайлайтер виглядав на мені не так круто, навіть враховуючи, що було сонячно, та сонячно, але ви засмагла. Краще от його приберегти до осені, до зими, коли теж будуть сонячні дні, але шкіра буде більш бліда і він буде виглядати так аристократично. Я задоволена як пакуванням, ну та це пластик такий, просто собі кришечка і чорний пластик, але якось все так гармонійно виглядає, що його приємно тримати в руках. Рум'яна, як на мене, це така знахідка на той випадок, якщо ви не сильно хочете запарюватися з подарунком, бо тут пакування, саме ідея як подарунок, це окремий витвір мистецтва, ні для кого не секрет, що Кеткін вміє робити ці упаковки, у них палетки неймовірні, саме оці кришечки. Ці рум'яни виглядають неймовірно деталізовано, тут журавель, потім якісь хмаринки, палац. Ця азійська культура якось передається. Тут, звісно, це через те, що китайський бренд, то тут і китайські мотиви. У мене від Кеткін 2 палетки. І не дивлячись на те, що у мене одній палетці вже роки 2, точно 2 роки є,
там оця кришечка взагалі ніяк не псується. І так само, мені здається, ці рум'яна, вони будуть вам радувати око довгий-довгий час і наповнення якісне. Звісно, якщо ви боїтеся темних рум'ян, ще й сяючих, то варто звернути увагу просто на інший відтінок. У мене С05, і мені здається, що це просто прекрасний відтінок на осінь, бо він і сяючий, і руденький, і коричневатий. Якийсь він там браун, те, що треба. Аж брауні щось захотілося з'їсти. Мені вкотре дуже соромно, що я влітку через хворобу Цезаря ніфіга не встигала і ніфіга толком нормально не знімала. У мене хайлайтер вже, знаєте, лімітка пройшла, хайлайтер залишився, огляду не було. Давайте я хоча б на руку вам покажу, як це виглядає. Може, ви десь побачите і вас це зацікавить. Хочу звернути увагу, що окрім того, що виглядає цей хайлайтер круто, тут є така бджілочка, він ще дуже ароматизований. І я коли носила його в зоні шиї, декольте, то досить довго відчувала аромат. Його треба зовсім трошечки, я зараз дуже велику краплю взяла для такого участка, де у мене тут тільки рука. І знаєте, такий спочатку рідкий відчувається, ніби крем, а потім засихає, як сухе масло. Я не знаю, що це за формула така, аж як же приємно пахне. Мені тут мед взагалі не відчувається, хоча я читала на їх польському сайті, що у них прикол всієї цієї колекції з бджілками Bumblebee, що у них там має бути аромат меду. Ну, вибачаюся, лавля, але медом це ніяк не пахне. Хіба що якимось ванилліном. І я вам так намазала, що я тепер як залізна людина. Але якщо його от розпреділяти, вам дійсно от такої масіпучної горошинки майже на всю руку так от вистачить намазюкати. Бачите, я взяла зовсім трохи, у мене тут рука ніби така металізована. Берете чуть-чуть. Блін, куди ж мені його намазати? У мене просто сьогодні нікуди. Давайте на внутрішню сторону. От можна розтягнути, і у вас тоді вже не залізна людина на виході, а просто гарне сяйво з окремими часточками на сонці. Якби ще ми кудись взагалі їздили відпочивати, але у нас війна, Русня у нас забрала відпочинок. Хоча б вдома відчувати себе прекрасною. Я дуже хочу вірити, що наступне літо буде у нас під мирним небом, але все може бути. Ми не знаємо, коли там наша перемога буде. Принаймні, ми в неї точно віримо і знаємо, що іншого шляху в нас немає. Це я вам таке friendly reminder, щоб ми не хнюпили носа. Якщо немає змоги поїхати десь відпочити, от я вже дуже давно не була в відпустці і іноді за те сильно депресую, в такі моменти я намагаюся зробити своє оточення якимось незвичним. Ну, умовно, я б ніколи не поперлася в сусідній магазин чи в сусідню кав'ярню супер розфуфирену, як у відпустці, коли ти хочеш гарно пофоткатись. А я така, а чому би і ні? І вже от купила хайлайтер, походила по Львову, така вся сяюча і гарна в серпні. А чо ні? Ну, хоч щось, хоч якось. Поки, от пам'ятаю, в дитинстві мені мама завжди казала, от немає чогось новорічному настрою, коли ж він вже з'явиться? Це якась дуже дивна позиція, яку я від неї переймала, і в якийсь момент просто сказала сама собі, стоп, Маша, поки ти собі новорічний настрій не зробиш, то він ні звідки не з'явиться. Як мені казала колись подруга в школі, від нічого не ділать, нічого і не ділиться. І от те саме з нашим настроєм, з якимось дрібничками, які нас оточують, які можуть нам дійсно підняти настрій, а ми таки все щось чекаємо. Чекаємо нагоди використати рідкий хайлайтер, чекаємо нагоди використати глітер. Хочете – використовуйте. Якщо хочете подякувати Маші за це відео і підтримати канал, ось QR-код банки Монобанку, також в інфобоксі завжди є активний лінк на банку та номер картки. І ось QR-код мого інстаграм. Якщо ви ще не підписані і хочете залишатися на зв'язку трошки довше, ніж просто коли виходять відео, розказуйте, як у вас настрій. Цезарь знову йде на ручки, він сьогодні випробовує мої нерви на стійкість. Він приходить, уходить. Я просто коли знімаю, я мега сконцентрована, я іноді навіть сирену можу не почути, якщо не включено цей додаток на телефоні, є тривога. Я просто вся в кадрі, і Цезарь сьогодні туди-сюди.
Я вже думала, що ми то відео з вами не закінчимо, але все ок. Ми з вами на фінішній прямій. Розкажіть, які ваші враження, чи ви користувалися взагалі продукцією таких польських брендів, чи є у вас фаворити, щось, що я не пробувала, на що мені варто звернути увагу. Буду дуже вдячна за кожен коментар, адже це допомагає просувати відео на Ютубі. Так, платформа розуміє, що я не байдужа людям і цікава, і що мене можна рекомендувати. Тож чекаю на ваші враження внизу, поспілкуємося і сподіваюся, що дуже скоро знову з вами побачимось в нових відео.